Стати членами асоціації «Закарпаття за чисте довкілля» наразі зголосились 9 населених пунктів області, в тому числі об'єднаних територіальних громад. Теми, які взялись вирішувати, стосуються екології, тому актуальні для всіх районів. Одна з головних проблем краю – застарілі водоочисні споруди. Ми розпочали із програми по очистці стічних вод. Ми її розпрацювали вдосконало. Ми її підготували, ми її оприлюднили, подали в консульство сусідніх країн, подали в Кабінет міністрів. Вирішити проблему можна лише, якщо свої зусилля об'єднати. Це й планують зробити громади області. Якщо всі малі міста Закарпаття, допустимо, виступлять єдиним фронтом і розроблять відповідні проекти щодо реконструкції очисних споруд і більш глибокому очищенню стоків, то це вже буде не 0, якийсь процент очищення басейну річки Тиса, а можливо вже і 10, і 15%. Тобто цією цифрою можна привернути увагу міжнародних інституцій. Практично в усіх містах та селах Закарпаття водоочисні споруди далеко не в найкращому стані, а сподіватися на те, що ситуація зміниться в найближчому майбутньому, не доводиться. Ці роботи потребують колосальних капіталовкладень. Очисні споруди, які потребує Поляна на сьогоднішній день, це, образно говоря, біля там, 2 мільйона євро. То 80 мільйонів гривень чи 70 мільйонів гривень, то на сьогоднішній день Поляна не спроможна такі кошти виділити. Я думаю, що і обласний бюджет не виділить кошти для одної громади в сумі 70 або 80 мільйонів гривень. У нашому випадку, як курортний регіон, я вважаю, що ми змушені думати про майбутнє, і вже очисні споруди мають бути, це перше, що має бути в екологічно такому туристичному місці. Питання модернізації водоочисних споруд вже є, із кого брати приклад. Сусідні країни залюбки діляться своїм досвідом. Ми з'їздили в сусідню Словаччину до, на мій погляд, самої прогресивної фірми, яка займається збором і очисткою очисних вод. Цей рівень технології дуже потрібен нам тут, тому що ми регіон туристичний, бальнеологічний, рекреаційний. Наше завдання – повернути у природу воду в тому стані, в якому ми її звідти взяли. Члени асоціації вже почали готувати відповідну документацію для майбутнього проекту. Час та зусилля того варті, переконані представники громад. Програма, яку ми зараз розпочали, да, вона потребує фінансування в обсязі 24 мільйони євро для того, щоб ми змогли змінити якість води в Тисі, покращити її хоча б на 5-7% порівняно з тим, що там є зараз. Очисні споруди, які ми плануємо збудувати на ці кошти в населених пунктах, які об'єднані асоціацією, це дозволить зробити. Втім, на вирішенні лише одного питання зупинятись не будуть, адже проблем, пов'язаних із збереженням довкілля, на Закарпатті вистачає. Є експертна спільнота, з якою ми працюємо, яку ми залучаємо до нашої роботи, пропозиції, якої ми підтримуємо, і вони стосуються інших напрямків екологічних проблем. Це збір, сортування, переробка твердих побутових відходів, проблеми екологічні, збереження ендемічних рослин, створення парків за ініціативи органів місцевого самоврядування, створення туристичних рекреаційних об'єктів, які теж напряму пов'язані із якістю збереження екологічних систем. Оскільки локальні та глобальні екологічні проблеми тісно взаємопов'язані, вирішувати їх потрібно на усіх рівнях. Лише так можна зберегти довкілля для майбутніх поколінь.